Програму профілактики і лікування артеріальної гіпертензії, попередження смертності та інвалідності населення внаслідок серцево-судинних захворювань на 2017-2019 роки затвердили депутати міської ради на пленарному засіданні 12-ї сесії, яка відбулася 27 жовтня. Перед голосуванням до проекту рішення внесли свої пропозиції депутати міської ради Ігор Андрійченко та Володимир Зуб. Головний їх меседж – якомога більше інформувати населення щодо даного захворювання. Тут йде мова про сердечні захворювання, чого люди хворіють. Нездоровий спосіб життя, малорухливий, там, якийсь спосіб, ну, багато проблем насправді, так? І ну, в нашому праві і силі почати ширше дивитися на це питання. Я поставив питання пану Кухарю щодо того, можливо, нам треба працювати більш інформаційно. Тобто, якби в цю програму включити питання профілактики інформаційної, роботи з громадськими організаціями. Крім того, Валерій Зуб зосередив увагу на виділенні додаткових коштів на заходи з профілактики захворювань для населення. Оскільки програма передбачає видатки з міського бюджету у сумі 558 510 гривень, на закупівлю дорогих препаратів двох видів. Якщо ви подивитесь програму, то фінансова складова стосується вже придбання препаратів дороговартісних, які використовуються вже при лікуванні, коли виникає складне захворювання, зокрема інфаркт міокарду. А ми робимо акцент і закликаємо і міського голову, і депутатів, і чиновників від охорони здоров'я про те, що треба скеровувати зусилля на профілактику, вчити людей правильно себе поводити, пояснювати, чому виникають такі захворювання і що треба робити, щоб вони у вас не виникли. Начальник управління охорони здоров'я Владислав Кухар не погодився з депутатами. Він розповів, що усі заходи, прописані в програмі, та фінансове забезпечення дозволить впровадити проект у життя. І робота з населенням, наголосив начальник управління, виконується справно. Це наша повсякденна робота, за що ми, власне, отримали заробітну платню, наші колеги, лікарі і таке інше. Тому все, що ми передбачили, все є. Ми будемо виконувати це, так би мовити, в межах того фінансування, яке у нас існує на сьогоднішній день. Володимир Зуб, як фахівець у питаннях медицини, запропонував Владиславу Кухарю співпрацювати та розширити програму спільними зусиллями. Не виключає депутат і можливості додати до проєкту профілактичні заходи щодо інших, не менш важливих патологій, таких як онкозахворювання і туберкульоз. Підтримали програму з урахуванням пропозицій 33 обранці.